Менше військової допомоги Україні і більше співпраці з Російською Федерацією. Схоже, під таким гаслом відбувається співпраця низки європейських країн між собою. І це не завжди дружні для України країни, радше навпаки, проросійські країни. Частина із них для вас буде сюрпризом. Мене звати є Ніна Соколова, друзі, я дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, зробіть це просто зараз. Поїхали. Отже, друзі, почнемо зі Словаччини. Ця країна раніше міцний союзник України, і з приходом нового уряду на чолі із Робертом Фіцо кардинально змінила свій зовнішньополітичний вектор. У Міноборони Словаччини заявили, що країна припинить надавати допомогу Україні військового характеру із власних запасів і обмежиться натомість виключно гуманітарною підтримкою. Минулого тижня уряд Словаччини не підтримав надання Україні 14-го пакета військової допомоги на суму 40 мільйонів євро. Тобто мінус 40 мільйонів від Словаччини. Не підтримує військову допомогу Україні. Також він зауважив, що не голосуватиме за санкції проти Росії, якщо вони призведуть до наслідків для окремих країн-членів ЄС. Крім того, на його думку, на цьому етапі війни у Росії більші територіальні здобутки, ніж в Україні. Далі Угорщина. Тут ніяких сюрпризів. Пан Орбан послідовний в своїх любовних бізнесових грошових газових стосунків із Путіним. Але зараз закиди Угорщини в бік України стають все жорсткіше, все прямолінійніше. І міністр закордонних справ Угорщини, а це Петер Сіярто, заявив, що Угорщина блокуватиме виділення військової допомоги Україні. Йдеться про черговий транш. Цей транш в межах Європейського фонду миру на суму 500 мільйонів євро. Ну, натомість угорці хочуть, аби Україна надала гарантії, що угорські фірми, мовляв, не потраплять в чорний список міжнародних спонсорів війни в Україні. Також в Угорщині сказали, що можуть блокувати у грудні схвалення початку перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Таку заяву зробив радник прем'єра Віктора Орбана напередодні. Переговори з Україною про членство в ЄС не повинні розпочинатися. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у ефірі Державного радіо. Повідомляє про це Reuters. І навіть більше того, Угорщина тепер же відкрито і дуже активно посилює співпрацю із Російською Федерацією в багатьох сферах. Зокрема, друзі, тема номер один останніх двох днів – це атомна сфера. Днями Угорщина і Росія підписали графік будівництва атомної електростанції «Пакш-2». Новые энергоблоки ОВР-1200 поколения 3+, появятся здесь, недалеко от действующей станции ПАКШ. Сейчас идет подготовка котлованов. АЭС в Венгрии станет самой современной, которая появится на территории ЕС за последние 16 лет. Далее Туреччина. Про неї нині ця країна давно намагається всидіти на двох стільцях. У вересні стало відомо, що Туреччина купує вугілля з окупованих територій України щонайменше на 14 мільйонів доларів. Крім того, Туреччина стала для Росії, яка з усіх боків оточена європейськими санкціями, проти її палива союзником для збуту, власне, цього палива. Європа не купує, то що? Туреччина виручить. І всі ці наші захоплення від слава Україні, героям слава Ердогану, коли він приїжджав на початку війни до Києва, пам'ятаєте, на території Маріїнського палацу. Слава Україні! Все це тільки слова, які ніяким чином не перейшли в дію. Імпорт Туреччиною російської нафти Урал з цього місяця наближається до рекордно високого рівня за всю історію їхніх стосунків. Ну, це чоловік, який держить слово. Мужчина. Він хвостом не виляє. Далі Сполучені Штати. Тут дійсно ми мали чимало з вами надій. І Джозеф Байден, і його союзники в уряді, і його союзники серед сенаторів, навіть республіканців, союзники в плані підтримки України, переконували нас в тому, що ця підтримка ніколи не закінчиться. Америка ніколи не кине український народ. Але найсумнішою є новина про те, що наш найбільший союзник Америка, хоч і не відмовляється від допомоги Україні в цілому,
але вичерпує, мовляв, свої можливості. Принаймні, дедалі частіше заявляють саме про це. В адміністрації Байдена заявили про брак фінансування, що вже вплинув на здатність України оборонятися. Для того, щоб запобігти серйозним наслідкам для оборони ЗСУ, Конгрес США повинен якнайшвидше схвалити запит Білого Дому на допомогу Україні. Про це заявив радник президента США із національної безпеки Джек Саліван. Сполучені Штати вже використали близько 95% з фінансування, виділеного за різними програмами для підтримки України від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявили у Пентагоні, наголошуючи на терміновості ухвалення у Конгресі додаткової допомоги для України. Головний дипломат ЄС припустив, що надалі допомога США Україні, ймовірно, скоротиться. І тому країни ЄС мають бути політично готовими на цьому тлі продовжувати підтримку України. Ну і не так багато, власне, цих країн залишилося. Але є і хороші новини. Зараз Франція і Німеччина вмовляють одна одну щодо передачі нової порції танків. F-16 теж, думаю, незабаром будуть, тому ми в небі матимемо більше не переваг. Це складно сказати, бо росіяни мають чималу авіацію, але краще матимемо ситуацію, аніж є зараз. Тому, зрештою, це те, про що ми говоримо останні два тижні в наших інтерв'ю. І цього тижня буде і Марія Берлінська про це говорити в рандеву. Ми залишаємось сам на сам. І нам потрібно оперативно приймати рішення. Бо, як сказав Юрій Годименко, або ми зараз змінимось, або ми помремо. І це громадянського суспільства так само стосується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо нашої теми. Слава Україні! Не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, поставити лайк цьому відео і дзвіночок, аби сповіщення з'являлося у ваших гаджетах. До зустрічі вже завтра. Па-па. Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного. Це не соромно. Це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.